світу, де є українські громади, кримсько-татарські громади. Спільно виходили люди з акціями на вулиці, звичайно, для того, щоб показати міжнародній спільноті, що Україна, вона єдина, і що Крим є українським, буде, є і завжди буде. Ось кримсько-татарський прапор представляє кримсько-татарський ресурсний центр, який територіально знаходиться в Києві. Ескандер Валієв його очолює. І з минулого року вони організували міжнародний рух, який називається Liberate Crimea. Головна ціль цього руху – це, звичайно, повернути Крим Україні і нагадати міжнародній спільноті, що Україна буде боротися абсолютно за кожного громадянина, який перебуває на окупованій території. От тому ця акція була б неможлива, звичайно, без підтримки дипломатичної місії в української в різних країнах світу. І ми дякуємо українському посольству за те, що вони підтримують і допомагають громадським ініціативам.